За інформацією прес-центру СБУ, знайшли вибухівку у напіврозваленому покинутому будинку неподалік співочого поля у Тернополі. Сховком послугував камін цього приміщення. Саме у ньому виявили тротилові шашки загальною вагою в більш як 8,5 кілограмів. Спеціалісти вибухотехнічної лабораторії управління МВС України вилучили та знешкодили знахідку, повідомляється на сайті Служби безпеки. За матеріалами СБУ, органами внутрішніх справ розпочато кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України, що стосується незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Тривають слідчі дії.